пом'якшення карантину вже з понеділка. Відкриваються парки, підприємства побутової сфери та непродуктові магазини. Впевнена відсіч коронавірусу. Медики Вінниці отримали 16 тисяч біокомбінезонів та 6 апаратів штучної вентиляції легень. Школа на Поділлі та корпус лікарні швидкої медичної допомоги. Як триває будівництво найбільш масштабних проєктів у Вінниці? Букет у 100 тисяч квітів для міста. Зеленбуд у повній бойовій готовності до озеленення чекає на старт від природи. Вітаю, підсумуємо тиждень разом. Це постфактум на телеканалі «Віта». Про все детально далі розкажу я, Лариса Бондар. День пам'яті та примирення. Цьогоріч ми відзначаємо 75-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І вперше за десятиліття біля Меморіалу Слави – абсолютна тиша. Пандемія внесла свої корективи в звичне життя вінничан. Аби не наражати городян на небезпеку, інфікування коронавірусом масові заходи скасували. Та ніщо не може стерти пам'яті вінничан про героїзм захисників минулого та сучасності. Здравствуйте, Андрія Іванівна. Вітаю вас. Букет для чарівної жінки. Ой. Бойових 100 грам. Слухайте, вже що? І вітамінчики. Що вже засіла? Звісно, звісно є. Для квітів фронтовичка Ольга Твердохлєбова одразу шукає вазу, набирає воду та ставить на стіл у кімнаті. Ох, яка красота. Ох, яка красота. Приймає гостей 95-річна Ольга Іванівна із дотриманням карантинних правил. Йдемо мити руки. Пішли, пішли. Так. Дядечко, воно мило. От водичка тві тепленька. Перше за 75 років. Завжди активна та позитивна Ольга Іванівна не побачиться із однополчанами та не покладе квіти до вічного вогню. Ой, дуже тяжко. Так тяжко. Так це мені обідно, те, що рік 75-й, представляєте? Це не кожен доживе до 80-го року. Та коронавірус пройде і все знову стане на місця. В цьому ветеран переконана. А от чого хоче найбільше, то це миру. Коли ж це буде вже мир такий? Мій батько і я воювали, мій батько, що в ту громадянську війну і в цю війну воював, Другу світову нашу вітчизняну. Брат мій загинув, льотчик, батько загинув під Сталінградом. Я до Берліна дійшла, дівчинка добровольно пішла. Мій син в Афганістані воював. Мій внук воював, воює тут зараз, на Донбасі. Господи, хоч би вже внуки не воювали, тобто правнуки вже, щоб не воювали, ну, хоч би вони вже росли миром. 9 травня із шафи ветеран дістане фронтовий кітель і знову задзвенять медалі та ордени. І внуки та правнуки за традицією сфотографуються із героїчною бабусею-розвідницею. Попри поважний вік, свої бойові 100 грамів пані Ольга, зізнається, не пропустить. А завтра точно, завтра приходять внуки, правнуки. Ну, я їм говорю, я завжди, я стіл накривала. А тепер так, мої 100 грам, а ваша закуска. Пандемія традиції ветеранів дещо змінила. День перемоги, як і День пам'яті та примирення, вони відзначатимуть вдома. А на Меморіалі Слави промовисто мовчатиме вічний вогонь. Замість тисяч вінничан, які щорічно схиляють голови перед подвигом героїв минулого та сучасності, сьогодні лише очільник міста Сергій Моргунов та губернатор Владислав Скальський. Мабуть, сама головна емоція от в такі дні, в такому місці, це про те, щоб не тільки пам'ятати, а щоб все робити для того, щоб це не повторювалося. На жаль, ми сьогодні маємо війну, на жаль, знову ж таки, північний сусід воює з нами, і, на жаль, ми втрачаємо наших українських героїв. Наше завдання, звичайно, єднатися заради країни, заради свого міста, заради свого регіону, і перебороти всі ті виклики, які пов'язані і з війною, і з пандемією, те, що на сьогоднішній день досить актуальне. Важливо і найкращим чином зберігати пам'ять саме в думці, саме зберігати пам'ять про ту трагедію, яку принесла Друга світова війна на українську землю.
і пам'ятати все те, що зробила Україна, в тому числі для перемоги над нацизмом у всьому світі. Згодом із жовтими тюльпанами прийшов до меморіалу і айдарівець Володимир Гнатюк. Чоловік із 2015 по 19-й воював на сході України. Втратив там два десятки товаришів. У День пам'яті та примирення приїхав із Зарванець згадати дідів та батьків та віддати честь побратимам. Довг треба віддати, де б ти не був, якщо не будеш пам'ятати, то значить ми напрасно живемо. Та навіть попри те, що пандемія змінила наше звичне життя, вона не має сили над пам'яттю. Тож вінничани певні, і 8, і 9 травня біля меморіалів слави будуть з'являтись квіти. Далі про війну із невидимим ворогом, у яку сьогодні втягнуто ледь не весь світ. Попри зусилля людства, подолати коронавірус наразі не вдається. Щодень статистика друкує звіти про нові жертви інфекції. Втім, поступово світ починає виходити із загального карантину. Так, в Україні карантин продовжили до 22 травня, однак уже з 11-го в країні почнуться перші послаблення обмежень. Зокрема, відкриють парки і зони відпочинку, салони краси та перукарні, літні майданчики, окремих кафе та ресторанів. Під забороною залишаються робота кінотеатрів та дитячих зон у торгово-розважальних центрах. Марія Супрун продовжить. Поступове відродження життя починається для українців з 11 травня. Кабмін дозволив послабити карантин. З наступного тижня вінничани знову зможуть прогулятись парком, провести час з малечею на ігровому майданчику, випити кави на літній терасі кафе і влаштувати невеличкий шопінг-тур. Однак розслаблятись зарано. Маски, пальчата та антисептики ніхто не скасовував. Тут важливе питання, що, щоб у всіх цих магазинах були дотримані всі правила безпеки щодо забезпечення засобами індивідуального захисту і пацієнтів, і відвідувачів, і покупців, і так само людей, які працюють безпосередньо в цих закладах, я маю на увазі продавців, офіціантів і обслуговуючий персонал. Від суворих обмежень поступово відходять не просто задля комфорту споживачів. Насамперед, більшість закладів відкривають, аби коронавірус не знищив економіку остаточно. Тільки у Вінниці втрати бюджету сягнуть 370 мільйонів гривень. Першими запрацюють музеї, стоматології, салони краси та перукарні, ательє і майстерні, адвокати і психологи. В більшості це малий і середній бізнес. Почнуть тренування спортсмени національних збірних, відновляться репетиції в театрах. Вінницький мер анонсує – відкриють і прозорі офіси. Прийом відвідувачів буде виключно за попереднім записом або по дзвінку по телефону. В приміщенні в прозорих офісах буде дозволено знаходитися не більше 15 відвідувачам з відповідними засобами індивідуального захисту. Далі і однозначно буде проводитися для кожного температурний скринінг. І консультації, як і раніше, будуть проводитися в телефонному режимі. А от авто та залізничні вокзали, аеропорти залишатимуться під замком. Втім, в місті на маршрути вийде більше громадського транспорту. Всього 240 тролейбусів, автобусів та трамваїв. Користування громадським транспортом дозволяється тільки в сидячі місця. І вхід, і вихід тільки через передні двері, і, наголошую, безготівкова оплата транспорту. Або через муніципальну картку, або електронний квиток, який можна придбати в мережі і його поповнювати, або через інші сервіси електронні і СМС. До вересня не відкриються школи, садочки та університети. А до чергового урядового рішення – зони розваг у торговельних центрах, кінотеатри та театри, а також спортивні та фітнес-зали. Не слід плутати скасування карантину з його послабленням, наголошує Сергій Моргунов. З виходом людей на роботу знову з'являється велика небезпека поширення хвороби. І тільки суворе дотримання правил гігієни, маскового режиму та соціальної дистанції може захистити кожного з нас.
16 тисяч комбінезонів біозахисту та 6 апаратів штучної вентиляції легень придбані за гроші, виділені із міського бюджету. Такий безцінний вантаж цього тижня отримали вінницькі медики. Відшивати захисні костюми довірили двом місцевим фабрикам, а ось ШВЛи нині в дефіциті. Їх шукали мало не по всьому світу. І ось нарешті перша велика поставка. Отримані апарати лікарі порівняли з дорогою автівкою. Чому, розкаже Марія Супрун. Ранній дощовий ранок, а робочий день працівників фабрики «Володарка» в розпалі. Один за одним завантажують відшиті на замовлення міської ради захисні костюми для вінницьких медиків. І ось дві вантажівки вщент забиті таким важливим противірусним захистом. 16 тисяч захисних комбінезонів різних розмірів вже готові відправитись на передову боротьби з ковідом. Вначале білі у нас йдуть, потім голубі, тут тільки білі комбінезони, тут сложені 50-й, тут 56-й розмір. Точно так же аналогічно в цій машині. Все чітко зробили, все погрузили. Доставляють противірусну броню в першу міську лікарню. Тут приймають дорослих пацієнтів з коронавірусом. Розвантажувати цінний запас виходить ціла бригада медпрацівників. Не залишив без уваги таку масштабну поставку очільник міста Сергій Моргунов. Захист медиків від початку пандемії він поставив першочерговим завданням своєї команди. І одразу розмова з тими, кого раніше називали людьми в білих халатах. Тепер це воїни в комбінезонах. Ми вам дуже дякуємо. І ми вам дуже дякуємо. Дякуємо. Ми з комфортом можемо працювати. Саме головне, щоб ви були здорові, будуть для ваші пацієнти здорові. Ми захищені, ми будемо здорові. Все важливо. Дякую. Але це не єдине підкріплення для медичного фронту. 6 апаратів штучної вентиляції легень екстра-класу американського виробництва вже готові рятувати життя. І саме зараз в них нагальна потреба, кажуть лікарі. Ліжка з хворими на ковід заповнені на 80%. І щодня поступають нові пацієнти. Якщо раніше поступало 2-3 за добу і десь вже була якась стабілізація процесу, то вчора ми знову задумались над тим, що нам прийдеться розширяти площі для надання такої допомоги. Тому це саме вчасна для нас поставка. Вартість 6 апаратів – близько 4,5 мільйонів гривень. Обладнання високоякісне і того варте, кажуть медики. Наразі для порятунку вінничан його вистачить. Два тижні назад ми один вже отримали, там приблизно 900 тисяч. 960 тисяч. Всі по 735 тисяч, 6 штук. Крім того, ми в загальному зробили замовлення на 20, тобто фактично очікуємо ще 13. Нові ШВЛи працюють з пацієнтом без насилля, говорить завідуючий реанімацією Ігор Пахно. Людина може залишатися в свідомості та самостійно вирішувати, коли їй зробити вдих та видих. Така терапія зменшує смертність при ковіді на 38%. Достатньо такого назального високопоточного катетера під'єднуємо до цього апарату, і він спроможний також це робить. Потім, якщо треба, ми під'єднуємо до такої масочки спеціальної CPAP, яка вдівається дуже плотно. І можемо проводити неінвазивну вентиляцію, не вводячи трубку в трахею. А для людей, які мало розуміються на медицині, Ігор Пахно порівнює ці ШВЛи з дорогим авто. Коли сідаєш в машину, а вона зручна, комфортна та готова й сама їхати, лише крути кермом. Так само оце апарат, він ніби з суперавтоматичною коробкою передач. Там всі супер вприски, хороші клапана, і зроблений крепко. І якщо водійське посвідчення може отримати чи не кожен, то працювати з таким апаратом – лише одиниці. І саме таким висококласним лікарям міський голова висловлює подяку від всіх вінничан. Дякую, Ігор Петрович. Наша робота така. Дякую. Дякуємо за підтримку. Ми не лишилися сам на сам в цій проблемі. Проблема дійсно серйозна, і та підтримка, яка є від міської ради, від всього депутатського корпусу, від вас особисто, нам дозволила надавати якісну допомогу і виглядати на рівні інших закладів абсолютно точно першим. Дякую.
Загалом у Вінниці тепер 61 апарат штучної вентиляції легень. Наші лікарні оснащені чи не найкраще в Україні. Це доводять цифри. Ще на старті пандемії інші міста мали до 20 апаратів, а в Вінниці – вже півсотні. І ця кількість зростає. А разом із нею і статистика одужавших від коронавірусу. Підтвердити чи навпаки спростувати діагноз коронавірус можна лише за результатами лабораторних досліджень. У Вінниці їх проводять в обласному центрі МОЗ. Минулого тижня тут з'явилось нове обладнання – ПЛР-аналізатор для проведення тестів на COVID-19. Він дає найбільш точні і безпомилкові результати. Придбали амплифікатор коштом меценатів, які підтримали ініціативу «Стопвірус». І від першого дня він у роботі. Що ж нова техніка змінила для лаборантів та чи дозволить її поява збільшити кількість досліджень? Я розкажу у матеріалі далі. На повну потужність амплифікатор для проведення ПЛР-діагностики коронавірусу, який лише кілька днів, як доставили до Вінницького лабораторного центру МОЗ, вже завантажений, як то кажуть, по самі Вінця. Це самий сучасний, самий оптимальний і самий потужний прилад для амплифікації зразків від матеріалу методом ПЛР. Лунки планшету заповнюють реагентом, в кожну додають оброблену лаборантом біопробу. Далі справа за комп'ютером і вже за кілька годин результат готовий. Коли на двох старих апаратах за добу лаборанти центру проводили до 3,5 сотень тестів на COVID-19, новий лише за одну загрузку діагностує майже сотню зразків. Тож кількість аналізів за добу тут вже збільшили майже вдвічі. І це не межа. Зараз ми готуємо ще декількох лаборантів, що дасть можливість суттєво збільшити кількість досліджень, які можна буде використовувати і клініцистам, і взагалі для оцінки ситуації в регіоні щодо поширення коронавірусної інфекції. А заодно й розвантажить лаборантів. Їм доводиться працювати по 10-14 годин, інколи до 2 годин ночі. Як результат, по кількості досліджень Вінниця – друга після Києва. Від початку пандемії вже зробили понад 9260 тестувань. І це у рази більше, ніж у всіх інших областях. Апаратура, звичайно, для нас придбана дуже вчасно. Все ж таки в осінню пору року слід очікувати повторної хвилі поширення даного збудника. Так що це обладнання буде затребувано. Дефіцитний апарат для центру придбали коштом спецфонду «Стопвірус». Допомагала і міська влада, і ідейники ініціативи. Дуже важливо також підкреслити, що закупівлі, логістикою, організацією саме цього приладу займався колишній прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман. Дійсно, пришвидшення цієї процедури і взагалі поява цього амплифікатора тут, вона стала можлива завдяки безпосередньо його роботі. І, звичайно, я вдячний в тому числі міському голові, який підтримував логістичні питання і організовував в тому числі злагоджену роботу усіх. Та в ідеалі, кажуть лаборанти, підготовку проб для амплифікатора теж слід робити на спецобладнанні. Про нього з надією розповідають міському голові Сергію Моргунову у день передачі апарату. Реакція мера на перспективу. Дорогий? Ну, не дешевий, але я навіть, тому що мені де не могли навіть знайти, щоб хтось нам сказав, яка його вартість. Угу. Кажіть, яке обладнання, будемо допомагати його шукати вам також. Дякуємо. Підтримали колектив обласних лаборантів не лише морально, а й досить відчутними надбавками до зарплати. Мер анонсував, 40 фахівців отримають від 2 до 5 тисяч гривень. Вдячні і міському голові, і міській адміністрації за те, що, незважаючи на те, що ми обласний лабораторний центр, але тим не менше міська рада, почувши наші проблеми, допомогла нам, в тому числі допомогла матеріально, заохотивши лікарів, лаборантів. Тим часом волонтери «Стопвірусу» не сидять, склавши руки. За кілька днів після передачі апарату вартістю 794 тисячі гривень до лабораторного центру привезли сотню тестів для визначення, чи хворіла людина на коронавірус. Тест-системи на виявлення антиген, ІФА-тест. Це допоможе нам побачити реальну картину тих, хто вже перехворів, не тільки тестувати тих, хто зараз хворіє. І ми можемо протестувати тих, кому експрес-тест показав позитивний результат, а ПЛР – негативний. Якщо такі тести виявляться ефективними, спецфонд продовжить їхню закупівлю.
Протишокова зала, сучасне відділення реанімації, ургентний опер-блок на 4 операційні і зали телемедицини. Новітні медичні технології готуються застосовувати в Вінницькій лікарні швидкої медичної допомоги. Для цього і почали 3 роки тому будувати новий корпус. Фінансово амбітний проект підтримав і тодішній уряд прем'єра Володимира Гройсмана. В спорудження корпусу з державного і міського бюджетів вклали майже 150 мільйонів гривень. Ще 65 мільйонів запланованих у фонді регіонального розвитку сподівалися отримати цьогоріч, але колишній Кабмін виділяти кошти передумав. Чи готові нинішні урядники допомогти місту добудувати вкрай необхідний корпус екстренки, знає Катерина Зулінська. Початок зведення нового корпусу міської лікарні швидкої медичної допомоги прославив Вінницю на всю державу. Адже це наймасштабніший медичний проєкт України, який розпочали силами міської громади. Впевненості в його успішній реалізації додавала підтримка держави. Уряд Володимира Гройсмана включив корпус швидкої допомоги до переліку програми «Капітальний ремонт країни». Роботи по добудові головного корпусу лікарні швидкої допомоги розпочали ще в жовтні 2017 року. Велетенський котлован на відео – це історія. Сьогодні на цьому місці виросли вже 3 поверхи. На сьогодні це вже повністю зведений об'єкт, робляться внутрішні роботи. У нас на сьогодні будівельна частина виконана на 50%. Якщо говорити по придбанню обладнання, то обладнання за тендерними процедурами вже придбано на 86,5%. Є ще частина обладнання, яке необхідно придбати, але ми над цим працюємо. Сьогодні в бюджеті міському передбачено майже 58 мільйонів гривень, з яких 9 використано, і далі підрядник працює. Масштаби серйозні – 3000 квадратних метрів. І це не лише комфортні палати за європейськими стандартами, а інноваційні технології для порятунку життя людей. Вся перша допомога, та, яка зберігає життєво важливі функції, буде оказуватися саме на цих площадях. Тут будуть розповідатися всі медичні наші кабінети, лабораторії, противошокові палати, всі методи діагностики. Тобто це буде ядро. Это замкнутая инфраструктура только на оказание экстренной и неотложной помощи. Вартість цієї мрії – 260 мільйонів гривень. Для самої Вінницької громади проект непідйомний. Але за нього беруться завдяки підтримці уряду Володимира Гройсмана. Будівництво корпусу швидкої він включає в свою програму «Капітальний ремонт країни». І до кінця минулого року разом з міським бюджетом в роботи і обладнання вкладають 150 мільйонів гривень. Тому що, на жаль, минулий уряд Гончарука 65 мільйонів по лікарні швидкої медичної допомоги скасував, і нам прийшлось вже брати зобов'язання по проведеним тендерам і заключеним контрактам безпосередньо за кошти територіальної громади міста Вінниці. Тож робота кипить. Будівельникам простоювати ніколи. Завершити спорудження корпусу планують згідно графіку – до початку жовтня. Зараз закінчуються роботи по підводці комунікацій. Закінчились оздоблені роботи на 2-3 поверсі. На 4 поверсі закінчуються всі технічні приміщення. Як тільки пройдеться коригування проєкту, то ми вже будемо приступати до чистих приміщень, ну і оздоблених робіт по підлозі і потолку. Медики швидкої на новітній корпус очікують з нетерпінням. 60 тисяч хворих – саме стільки пацієнтів щороку звертаються до лікарні. З них 15 тисяч госпіталізують. За добу лікарня ШМД приймає до 200 людей. В новом курсе будет располагаться только 2 стационарных отделения, которые тоже по структуре относятся к его задачам. Это 2 реанимации. Первая реанимация на 12 коек, вторая на 6. Но при оказании помощи в этом центре еще будет находиться противошоковая палата на 6 отдельных изолированных мест. Якби держава виконала свої зобов'язання по фінансуванню будівництва, хвилювати щодо термінів його завершення не довелося б, говорить заступниця мера Галина Якубович. Цей об'єкт є дуже для міста пріоритетним, важливим. Ми
Найголовніше, хочемо, щоб завдяки цьому об'єкту і дорученню міського голови повністю змінити якість обслуговування у цій лікарні. Те, що надсучасна лікарня швидкої допомоги у Вінниці буде, переконався міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Міський голова Сергій Моргунов показав урядникові, як громада реалізує амбітний медичний проект. За гідів на будівництві – самі лікарі. Противошокова палата, наша гордість. На 6 коек можна заглянути, зараз там градостроїтельні склади. 6 місць з кожної індивідуальної стойки. Це кожен монітор, полімонітор, всі насоси, інфузомати. Це та ж сама реанімація, яка почнеться. Я считаю, минут через 10 после того, как доставили человека без сознания. Пока дальше, тут с этого... необходимо воображение. Чтобы... Вы понимаете, оно уже все в глазах, поскольку вся аппаратура у нас уже стоит на складах. Сейчас, если вы это дофинансируете, то мы в декабре уже... Я уже даже медсестер здесь вижу. І без зайвої сором'язливості директор лікарні запитує міністра про наболіле. Скажіть, будь ласка, я своєму колективу після нашої зустрічі можу пообіцяти, що ви пообіцяли, що в цьому году ми закінчимо допомогу? Я вважаю, що ми разом з вами мусимо сказати колективу, що місцева влада, місцевий підрядник забезпечені гарантіями та відповідними коштами щодо завершення цього об'єкту. Після розмитої відповіді оглядини продовжили. І вже за півгодини міністр Чернишов обіцяє – держава виконає свої зобов'язання. Цей об'єкт, я бачу, що зроблений професійно, професійно-фахова команда, давайте його завершувати. А вінницькі будівельники і не зупинялися. У кожного з них своє завдання. Людмила Іванівна чаклує над стінами. Вони потрапляють до нас штукатурені, от чорні такі, як он та стіна така, і ми її повинні погрунтувати, пошпаклювати, потерти і покрасити, довести до порядку, щоб могли люди тут працювати. Робота хоч важка, та жінка працює з неабияким натхненням. Радіємо, що буде більше місця людям, буде де вже лічитися, щоб, звісно, сюди ніхто не попадав, але треба. Поява надсучасного корпусу лікарні швидкої допомоги стратегічно важлива не лише для міста, а й області. Адже вона визначена як опорна для Вінницького госпітального округу. Тож рятуватимуть життя мешканцям всього регіону. Дворічного Павлика, який переніс найважчу форму коронавірусу, похрестили. Нагадаю, за життя хлопчика медики боролися кілька тижнів. Його привезли до лікарні у надзвичайно важкому стані, фактично у комі. Аби врятувати дитину, 12 лікарів самоізолювалися і 24 години на добу не відходили від свого маленького пацієнта. Коли три тести на COVID-19 показали негативний результат, медики видихнули з полегшенням. Але й тепер продовжують боротися за здоров'я Павлика. Йому потрібні ще обстеження та відновлювальна терапія нервової системи, яка постраждала через кисневе голодування. Легше стало, ще якби він дуже вмив. У нього таких болів не було, мене серце пов'язується. Я сьогодні другий раз я його бачила, він не плакав так, як коли мене пустили перший раз до нього. Я сьогодні дивлюся на дитину, в мене вже друга дитина. Школа у мікрорайоні Поділля вже цього року відкриє свої двері для учнів. Будувати її почали ще 5 років тому. Масштабний освітній проект у Вінниці отримав фінансову підтримку від уряду Володимира Гройсмана. Завдяки багатомільйонним надходженням спорудження школи відбувалось за графіком. Аж поки минулого року уряд Олексія Гончарука не відмовився від виділення запланованих в державному бюджеті коштів. Але команда вінницького мера вирішила, школу на Поділлі добудують. Попри все, попри всі складнощі, роботи продовжили фінансувати з міського бюджету. Один із наймасштабніших проєктів Вінниці. У мікрорайоні Поділля за 5 років вдалося звести сучасну школу. Розпочати грандіозний освітній проєкт вдалося завдяки концентрації фінансів забудовника, міського та державного бюджетів. Нагадаю, саме Вінницька школа свого часу стала частиною проєкту «Капітальний ремонт країни», який провадив уряд Володимира Гройсмана.
Відійшли від традиційного планування і спроектували школу майбутнього. Амбітний проект мерії у молодому мікрорайоні міста будівельники почали у грудні 2015-го. І вже за 2 роки закінчували 3-й поверх. Кадри кількарічної давнини – це ніби подорож у минуле. Нині об'єкт готовий на 80%, а у кожному його крилі тривають не стільки основні, як косметичні роботи. Все робимо по технології, клей нанесли. Повітрячку вигнали, притиснули, шви заварили. Школа розрахована на 1200 учнів та 40 класів. В ній ліфт для дітей з інвалідністю, 3 спортзали, стільки ж душових. Більше того, окремий вхід для початкових класів. Уже зараз попередньо подали заяву 529 дітей. Ми вже сформували 18 класів. Але я хочу наголосити, заяви подані попередньо, тому що заяви подаються тільки, коли видається документ про закінчення того чи іншого класу. І в зв'язку з карантином ми припинили подачу заяв, і ми її відновимо обов'язково після призупинення карантину. Вартість будівництва загалом майже 170 мільйонів гривень. З них в матеріали та роботу вже вклали 110. Найбільша частка, а це 44 мільйони, надійшла з бюджету міста. 41 – за уряду Володимира Гройсмана з фонду регіонального розвитку. Понад 26 мільйонів – гроші інвестора. Це якраз той результат на сьогоднішній день тої спільної роботи, яка є у центральні органи влади, регіональні органи влади і місцеві органи влади. Тому що ні для кого не секрет, що саме завдяки децентралізації, завдяки програмі Державного фонду регіонального розвитку, ми змогли, в принципі, подумати про те, що ці проекти можна реалізовувати. І враховуючи те, що уряд Гройсмана на той час досить серйозно до цього питання відносився, і ми на паритетних відносинах 50 на 50 фактично реалізовували ці проекти. Та вже цього року місто змушене тягнути будівництво з самотужки. Через відмову уряду Гончарука виділити гроші на Вінницьку гімназію. Виконані роботи по об'єкту за квітень місяць на 13 мільйонів гривень, а також закуплено обладнання необхідного для спортивного ядра на 7 мільйонів гривень. Загалом сьогодні ми розраховували на квітень місяць щодо ДФРРовських коштів, тому що вони були передбачені попереднім урядом в квітні фінансування. Але на даний момент в очікуванні, що все-таки вони найближчим часом будуть у нас. І ми профінансуємо повну обсяг для того, щоб не зупиняти процеси. Новенькими коридорами школи-гімназії сьогодні пройшовся новопризначений міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Показати, як розбудовує освіту Вінницька громада, вирішив урядникові мер Сергій Моргунов. Виглядає зовнішньо дуже сучасно, не як ординарна школа. І він повинен бути такий на 100%. Опалення тут як здійснюється? Я бачу, що... Тут котельня є? Ні, тут радіатори опалення, своя власна котельня, працює на газу і з високим коефіцієнтом корисної дії газові котли, Вісман. Це вентиляція. Із липня нове обладнання очікують у харчоблоці. Для школярів вже продумали осучаснене меню, в якому по кілька перших та других страв на вибір. Тут ви бачите для мармітної лінії повністю зроблені всі підводи. Тобто тут буде мармітна лінія, дитина може сама з підносом обрати все те, що вона захоче. Тепле. Ну і будемо пробувати. Так, і весь час воно тепле. І ще один такий елемент. Ми ще розпочали, мабуть, 15-му році повністю обладнувати дитячі садочки, парок. А зараз ми завершили цей процес по всім дитячим садочкам, у нас їх 54 минулого року. І зараз переходимо саме на забезпечення параконвектоматами всі школи міста Вінниці. Я дуже радий, ви в матеріалі дуже фахово орієнтуєтесь. Навіть за маскою враження урядовця не приховати. Бюджет завершення, він включає все. Да, 100%. Да. Все. Ото, що ми сказали, враховуючи, як то кажуть, штори, гардини, все таке до кінця. Ми плануємо, якщо все нормально і ви нам допоможете в цьому, ми плануємо в липні місяці його офіційно здавати в експлуатацію, щоб мати час для підготовки до 1 вересня. Зрештою, міністр Чернишов обіцяє, без фінансування школу на Поділлі не залишить. Мовляв, гроші у фонду регіонального розвитку є. Хочу вас запевнити, що всі проекти, котрі затверджені комісією Державного фонду регіонального розвитку, будуть реалізовані.
На це є відповідне фінансування державного бюджету України. А поки переговори щодо державного фінансування тривають, масштабне будівництво не зупиняється. Саме зараз на черзі спортивний комплекс. Волонтери ініціативи «Стоп-вірус» продовжують надавати допомогу вінницьким медикам. Цього разу до них звернувся персонал фтизіатрії колишнього тубдиспансеру. Тут забили тривогу через те, що запаси захисту в лікарні майже вичерпались, а поповнити було нікому. На прохання колективу обласного закладу у спецфонді відгукнулись миттєво. Що привезли лікарям, бачила Софія Бабейко. Повна автівка найнеобхіднішого. «Стоп-вірус» привіз допомогу до обласного тубдиспансеру. Тутешні медики забили на сполох, коли ледь не залишились з інфекцією сам на сам. З переходом на фінансування з 1 квітня на Національну службу здоров'я зменшилося фінансування. І відповідно в нас сьогодні виникла потреба у засобах захисту. Тому й покликали на допомогу волонтерів, а ті відразу ж відгукнулись. В першу чергу, звичайно, ми возили допомогу в інфекційні відділення, в опорні лікарні, але очевидно, що і тут потрібна допомога. І ми дякуємо лікарям, які є активними. І ми дуже хочемо подякувати усім благодійникам. У нас їх більше ніж 300, які допомогли. І завдяки цьому ми маємо можливість захищати наших лікарів. До тубдиспансеру «Стоп-вірус» приїхав вперше. Та медики сподіваються, не востаннє. Так склалося, що є великі проблеми із захворюванням на COVID-19, тому ми, звичайно, також є лікувальним закладом, який в будь-який час може потрапити до нас такий пацієнт. Анастасія Павлівна цю допомогу називає справжнім подарунком. Чудо буває, чудо все-таки звершилося. Найбільша радість для медсестри – розпилювач, яким зможуть обробити навіть важкодоступні місця. Оце дуже зручно якраз оприскувачем таку функцію виконувати. Тому в мене очі засяяли від радості, від того, що ми на сьогоднішній день забезпечені, можемо обезпечити себе від такої страшної неприємної хвороби. Волонтери привезли також полідез, 30 захисних комбінезонів. Дуже. Тканина, яка буде обробляти. Це дійсно самий натуральний комбінезон, який захистить повністю. 30 пар бахіл, багаторазові щитки, респіратори і маски. Це буде допомога нашим медичним працівникам, які захистять себе від страшної недуги, як і коронавірус, так і туберкульоз. Усе добро придбане коштом меценатів благодійної ініціативи. І ми сьогодні дуже вдячні за те, що ви сьогодні в нас, за те, що ви сьогодні з нами, за те, що сьогодні Володимир Борисович і Сергій Анатолійович стали ініціаторами цього такого фонду. Він сьогодні дуже багато допомагає. Я думаю, що всі медичні працівники нашої області дякують за це. Такої противірусної броні вистачить, аби повністю екіпірувати 5 бригад. У кожній – по 6 медиків. Медики називають туберкульоз однією із найбрудніших інфекцій сучасності та навіть прирівнюють до коронавірусу. Ця лікарня єдина в області, приймає пацієнтів із паличкою Коха і виліковує до 70% хворих. Таких відділень аналогів немає в нашій Україні сьогодні. За рубежем однозначно є. Повсюди свіженький ремонт і літає безкоштовний Wi-Fi. Таким сучасним диспансер став завдяки інвестиції фонду регіонального розвитку. У 2017-му уряд Володимира Гройсмана виділив на його реконструкцію не 1 мільйон. Дякуємо сьогодні знову, що тоді Володимир Борисович був прем'єр-міністром, профінансував в межах 10 мільйонів на це і на той відділення. Відділення, яке сьогодні вміщає 65 хворих. Хворих з найважчою формою резистентного туберкульозу. Загалом же тубдиспансер може прийняти понад 200 пацієнтів. Кожна палата оснащена сучасною системою вентиляції, яка витискає забруднене повітря і наповнює приміщення свіжим. В режимі 24/7 працюють не лише медики, а й спеціальний, безпечний для людини кварц. І це відділення, воно сьогодні взірцеве, яке дає можливість лікувати гарно, успішно, щоб хворі наші були здоровими і були здоровими.
Завдяки сучасному оснащенню за останні 2 роки тут не трапилось жодного випадку інфікування персоналу туберкульозом. Медики сподіваються, за підтримки ініціативи «Стоп-вірус» їх омине і небезпека COVID-19. На щастя, до сьогодні жодного пацієнта із ним в диспансері не траплялось. Карантин, який закрив по домівках тисячі вінничан, додав роботи фахівцям підприємства «Вінницяоблводоканал». Вичищають те, що городяни зливають в каналізацію. Кажуть, за ці 2 місяці сміття побільшало в рази. І це призводить до закупорок мереж та додаткового навантаження на насоси. Це ж, в свою чергу, небезпечно поривами мереж та поламками дороговартісного обладнання. Хто ж або що забиває міську каналізацію? Дивіться у сюжеті далі. Не всі вінничани знають, для чого в квартирі унітаз. Такий висновок напрошується, коли бачиш, що виймають ремонтники з каналізаційних колодязів. В цих колодязях каналізаційних може бути все. Подекуди знахідки шокують і найбуваліших працівників водоканалу. Чайника навіть було якось знайшли. Весь столовий інвентар, ложки, вилки. Ціле відро огірків квашених хтось викинув, спустив унітаз, і це ми виловили. А потім кажуть, що вона забивається, каналізація, і чого. І винних у цьому не знайти. Коли починаємо показувати, каже, це не ми кидаємо, це хтось, яка, ну, мабуть, ми приїжджаємо, накидали. Не кидали, але вигрібати непотріб з каналізації доводиться працівникам водоканалу. Профілактичні роботи бригади проводять щодня в режимі 24/7, незважаючи на погоду і навіть карантин. В першу чергу вибираємо участки ті, які потребують, ну, наразі сьогоднішньої допомоги. Та, практично потребує це все місто, але самі розумієте, наразі де гарячі, там і проводимо ці роботи. Якщо мережі не чистити, аварії, пориви, руйнація. І зрештою, затоплення підвалів, витоки каналізаційних стоків у під'їзди та двори. Даний трубопровод керамічний, він може лопнути, тріщину дати, може бути провал ґрунта, обвал. Це може бути на проїжджій частині, бувало і машини наїжджали на ці провали. Особливо небезпечні для каналізаційних мереж засоби особистої гігієни, контрацепції, пластик, пакети, жир, побутове і будівельне сміття. 70% у цій купі бруду – внесок вінничан. Що є? Плитка строїтельна, є стекло, обично, шприци, от, ігла від шприца, жир, застигає жир. Оце він такий є. Більший улов на насосних станціях. Це одна з них. Перекачує за добу до 500 кубів стоків. Обслуговує лише 2 будинки. Звідси фахівці водоканалу діставали і пляшки, і навіть дитячі іграшки. Все б нічого, але людської бездумності не витримують насоси. Вони забиваються, вони згорають. І здебільшого ремонту такого насосу обходиться в дуже великі кошти, бо це насосні станції нового типу, обладнання стоїть, європейське обладнання стоїть, яке, по всій відомості, для наших стоків не дуже приспособлено. Чи для наших людей. Та найбільш рибні місця – це великі каналізаційні підстанції. До прикладу, ця перекачує до очисних споруд все, що зливає Вишенька і район вулиці Пирогова – до 20 тисяч кубів за добу. І щогодини, вдумайтесь, тут виловлюють щонайменше 10 відер непотребу, викинутого поза сміттєвий бак. Тетяна – оператор системи. Каже, під час карантину роботи додалося, як і нових знахідок. Появилось дуже багато рукавичок, масок, навіть бутилок, які для дезінфекції рук. І то попадають сюди до нас на граблі. Тож Тетяна роз'яснює, унітаз – не сміттєвий бак, не потріб, не випаровується і не розчиняється. Я б хотіла звернутися до вінничан, щоб вони берегли своє і наше здоров'я і старалися збирати свої засоби особистої гігієни, мусорні пакети і вносити в баки.
І тоді містянам не доведеться і самим потерпати від забитих каналізацій. А поки за тиждень ремонтні бригади розчищають до 400 колодязів та двічі прибирають кожну насосну станцію. 20 тисяч чорнобривців, майже стільки ж кан і 25 тисяч айстер, а ще петунії, хризантеми, лаванда та безліч інших квітів. Цьогоріч прикрашатимуть наше місто. Зараз на підприємстві «Зеленбуд» на повну потужність готуються до озеленення. Цьогоріч на клумби висадять майже 100 тисяч рослин. І коли ти потім дивишся його, що воно після твоєї руки, ну, після кожного там прийшла і дивишся, що воно прийнялося, воно пускає корінець, воно так все настільки красиво проростає, як воно на душі приємно. Незважаючи на карантин, біля палацу Потоцьких в Тульчині тривають ремонтні роботи. В цьому році на реконструкцію Подільського Версалю бюджетом Вінниччини передбачено 6 мільйонів гривень. Майже третина цієї суми вже профінансована. Будівельники кажуть, що через обмеження перебої поставок матеріалів дещо вибились з графіку, але зараз входять в ритм і за 2-3 тижні його наздоженуть. Тож будемо сподіватися, що коронавірусна інфекція таки відступить і Україна повернеться до звичного ритму життя. Сьогодні ж у підсумках тижня я ставлю крапку. Бажаю кожному з нас лише гарних новин та позитиву. Зустрінемось, як завжди, на телеканалі «Віта». Хай щастить!